Я настільки довго тільки в одному форматі, тільки в одному напрямку, це тільки повна перемога української держави, що я інші просто навіть і не бачу. І я не впереді. Впереді в мене такі супергерої, яких ще так дивлюся, думаю, що я настільки мало зробив, чим оці хлопці, які йдуть, які впереді. Навіть ті самі супергерої, які грязні в окопах сидять і стримують оцей натиск. І я настільки в цьому руслі, що я інші сценарії, навіть не то, що не розглядаю, їх просто не бачу. А чому зараз мене так тригерить суспільство, в яке я приїхав? Тому що уже приїжджаєш і всі ганять тільки владу. Тобто в нас якась така влада неправильна, що всі вже ждуть якихось виборів. Які вибори, шановні? Ви зараз думаєте за вибори чи за перемогу української держави? Тобто є люди, є супергерої, які для мене супергерої. Вони працюють тільки на один результат, на перемогу української держави. Жертвують своїми життями. Я сьогодні згадував Кавка, ви згадали Да Вінчі. Всі ці люди працювали тільки на один сценарій. А всі інші просто спостерігають і кажуть, а давайте ми ще якийсь сценарій подивимося, а давайте ми вибори зробимо. А давайте ми ще щось. А давайте ми отут придумаємо п'яте колесо чи третю ногу. Є один шлях, і вся українська нація має на нього працювати. І тоді він відбудеться. Як би це не звучало романтично, як би це не звучало наївно, як хочете це називайте. Але це є єдино правильний і вірний шлях до перемоги української держави. Я розумію, що ми повинні надіятись на краще, готуватися до гіршого, але і вибачте, ми повинні працювати, а не розказувати, що всьому влада винна. А що ти зробив, що ти можеш владу звинувачувати? Для мене в цьому плані є отакий певний дисбаланс, що я там на фронті бачу себе і своїх побратимів, і людей, які для мене супергерої, що вони працюють в одному напрямку, тільки в одному сценарії. А коли приїхав сюди, в сакральне місто, в столицю, я тут чую тисячу сценаріїв, і кожен розказує, що це буде, ну, це буде краще. Я наступні півроку бачу, по словах командувача сухопутних військ, нас чекає наступ, отже ми маємо максимально мобілізувати роботехніку, дрони, мобілізувати снаряди і обов'язково основний фактор – вирізати всю агентатуру ФСБ, як би це драматично не звучало, сплячу чи активно. І зараз скажу ще одну дуже непопулярну річ, я так думаю, і ніяких виборів.